23 вересня 1872 року народилася Соломія Крушельницька, видатна українська оперна співачка. Співати з нею на одній сцені вважали за честь Енріко Карузо, Тіта Руфо, Федір Шаляпін. Італійський композитор Джакомо Пучіні подарував співачці свій портрет з написом «Найпрекрасніший і найчарівніший батерфляй». Соломія Крушельницька народилася у селі Білявинці на Тернопільщині в сім'ї священника. В родині були ще п'ятеро сестер і двоє братів. Усі отримали хорошу освіту, а любов до співу була сімейною традицією. Діти організували домашній хор, який виступав перед гостями. Вже у дитячі роки голос Соломії відрізнявся від інших. Основи музичної освіти Крушельницька отримала у Тернопільській класичній гімназії, а потім вступила у Львівську консерваторію, де Соломії сказали, що вона має усі дані, щоб стати окрасою першорядної сцени. Перший оперний дебют Крушельницької відбувся у квітні 1893-го. Вона виконала партію Леонори в опері «Фаворитка» на сцені Львівського театру «Скарбика». Того ж року Крушельницька закінчила Львівську консерваторію. У її дипломі було написано, що цей диплом отримує панна Соломія Крушельницька як свідоцтво мистецької освіти, здобутої взірцевою старанністю і надзвичайними успіхами. Далі співачка продовжила навчання в Італії, а після повернення почалися її тріумфальні виступи на сценах усього світу. У 1910 році Соломія Крушельницька вийшла заміж за відомого італійського адвоката, мера міста В'яреджо Чезаре Річонні, тонкого знавця музики, ерудованого аристократа. Чезаре і Соломія оселилися у В'яреджо, де купили віллу, яку назвали Соломея. У 1920 році Крушельницька в зеніті слави покидає оперну сцену. Далі вона зосередилася на концертній діяльності. Здійснила турне Україною, Європою, Америкою. Майже щороку виступала з концертами у Львові, Тернополі, Стрию, Бережанах, Збаражі, Чернівцях та інших містах Галичини. У 1929 році в Римі відбувся останній гастрольний концерт Крушельницької. У 1938 році помер її чоловік, і у серпні наступного року співачка відвідала Галичину. Через початок Другої світової вона не змогла повернутися до Італії. Після приєднання Західної України до СРСР нова влада націоналізувала будинок артистки. Їй залишили чотирикімнатну квартиру, в якій вона жила із сестрою Ганною. Після Другої світової Соломія Крушельницька почала працювати у Львівській консерваторії. Звідти її мало не вигнали, звинувативши у тому, що вона не має консерваторського диплому. Його насправді потім знайшли у фондах міського історичного музею. Соломія Крушельницька дуже довго не могла отримати радянське громадянство, вона залишалася підданою Італії. Лише коли вона написала заяву про передачу своєї італійської вілли і усього майна радянській державі, їй дали громадянство Союзу. Віллу відразу продали. Крушельницька отримала мізерну компенсацію. Останнє Соломія Крушельницька співала у Львівській філармонії у 1949-му. Їй тоді вже було 77 років. Мало хто знав, що на той час вона вже мала рак горла. У 1951-му Крушельницькій присвоїли звання заслуженої, а в жовтні 52-го, за місяць до смерті, вона отримала нарешті звання професора. Померла Соломія Амвросіївна Крушельницька 16 листопада 1952-му. Її поховали на Личаківському цвинтарі у Львові, поруч із могилою її друга та наставника
Івана Франка. Ми з України, важливо знати історію і розповідати історії. Найголовніше, що ми повинні дати нашим дітям – це коріння і крила. Ми з України, ми працюємо для вас. Ми працюємо завдяки вам, наші слухачі. Радіо «Ми з України» фінансують саме слухачі добровільними внесками. Кожен з них – наш спонсор. Приєднуйся до наших спонсорів. Тепер допомогти Радіо «Ми з України» ще простіше. Заходь на сайт Радіо «Ми з України», тисни кнопку «Підтримай нас» і обирай найзручніший спосіб підтримки.